приваблює ромів до вас. Ну, бачиш, ще мені поїздка. Да, дивами, коли сам прилом при Амару Романо Дівес. Свободи нема. Пожарим си повече. Лек, а Камилочка? Лелик. Леликер, чеки де тейла. Поможи, Варесо, ну, будам до вас. Лик, англонешка, де ки де тейла. Ки де тейла, ну, вас. Foga di dinga, mi foga lo che dinga. Viva! Auto! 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 Auto!
Možete ljudi malo razlijetiti se po
Vidiazo te fotjespe. Merkine chavale sarjat. Pomali, pomali. Low cores. Roma opre. Сьогодні ми визначаємо Міжнародний день ромів. Саме сьогодні буде дуже потужний концерт. Концерт, який буде присвячений ромській культурі. Запрошуємо, ви ще встигнете сьогодні побувати на нашому концерті, який присвячений Міжнародному дню ромів. Прямо сьогодні в драмтеатрі 15:00. Чекаємо вас! Опитки каша. Куда Романы? Ромка, сейчас цветы и жрем пришел. Come on.
Ejte, dobro, kupa, zina, tiče, ga bilo. Na Birinjano. Plaću Angol, Zangol, džasni da kupo hazno doprile, moduše. Ja za me nao, kad te kuvat, pa onda stilu dare, u drugu ti nema radili, da li je, da li je, da li je, da li je, da Zastete Bachtaleta, ven Romale, a Jez Baro Jesi. Baro concerto, festivalo Romano Dives. A Jez Andre Užgorodo. Pre Ukraina. Ej! Вы
Сережа, давай пошли. Пошли, потому что идут уже все. Чё? Ты потом мне фотографии дашь. Надо было скупаться. Ну вот же лава. Я тут не знаю, что там. Рома накидав тейли, потому що ми, мабуть, кидав. Вообще, не ми. Камила. Ты что, Антона? А Бардо? А ты не знаешь. Ты пришел? Уже пришел? Минимально кэти. Минимально кэти. 50. Юй! Сколько из просмотров? 50. 50 штук. Я мало. 50 штук. Вот это джан тейлер? Да, это алло, ты где? Алло, ты где? Алло. Алло, ты где? Ты где? Алло, ты где? А ты там уже в драме? Добрый, давай. Ты дерево снимаешь. Пи, а банда уже там. Вон в том, вот опять, где его руку. Ні, так тут взагалі, це поки ми, кому малого мотору буде дати. Ма, чуєш, Владар, подійди до тітя Еріка, вона тобі дасть акумулятор. А де тітя Еріка? Там кого мами десь. А де кого? Досі, Камілка, довіла. Там, там не ма ліміту. Там є батарейка. Віру, а che giornalista sbudisci baro. Thank you.
Petko, sada, kanake, da vrjamo. A, še ima. Даже Роми. Даже Роми, я казав тобі, даже Роми, я тут так пообзирався, кажу, то когда. Раніше вони називалися чіпси. Джан, вали на тернів галопін. 15 хвилин. Ну що ж, тепер ми переходимо до більш такої потужної, більш професійної сцени. Запрошую на сцену молоду, унікальну людину, яка дійсно зробила вже в свої молоді роки досить багато. Молодий, талановитий співак, лауреат та призер багатьох міжнародних всеукраїнських конкурсів. Ціно Балко! Давайте, давайте, секрети! Подлікера на мало! Ціно! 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 Ціно!
hogy is a szívem, ismered kell lelkemet, ha nem kell ekkor megyek, és sem akarnak születem, illetem már eleget, de az Isten lát engem, lát engem. Llama Roma, de la identidad. Llama Roma, Roma, Roma. Llama, llama Roma, de la identidad. Llama Roma, Roma, Roma. Sí, tú, sí, stop. даже если не со мной.
Thank you.
Шановні пані та панове, вітаємо вас на святкуванні Міжнародного дня ромів на Ромському фестивалі музичної культури. Точкою відліку цього дня стала подія, яка була в передмісті Лондона. 8 квітня 1971 році. В той час, в той день зібралися ромські лідери всього світу, консули, в той час лідери, пастори церкв, люди, які тримали ромську громаду по всьому світі. І дуже важливо було той момент, що саме з Індії приїхали роми говорити, що роми вихідці з Індії. На цьому ж таки конгресі ромів затвердили прапор та гімн ромів. Як ми бачили сьогодні, ми опускали в ріці вінки та квітки. Це як символ нашої єдності. Тому що я знаю, що тільки в єдності наша сила. Сьогодні в рамках відзначення Міжнародного дня ромів дозвольте оголосити відкритим ромське свято музичної культури. Дякуємо. Запрошуємо на сцену голову обласної державної адміністрації Геннадія Геннадійовича Москаля. Побікере Романа Федер. Хлопці! Ужеловце! Ужеловце! Богдана Єстаповича Андрієва! Начальника управління національностей та релігії облдержадміністрації Йосип Режишна. Депутата Ужгородського міської ради Юрія Мандича. Культурного товариства циган Закарпаття Ромсом Аладара Папа. Нічого, зачекаємо. Голову Закарпатського обласного товариства ромів Романі Чіп Бориса Бучка.
музичної культури ромів Закарпаття на ударі Вілі Пап! І, звичайно, голову Закарпатського обласного товариства ромів Закарпаття Рома Світлана Адам! Запрошуємо нашу гостю на сцену представника Західного українського, представника Міжнародного фонду відродження Оксану Далушняківську, місто Львів! Надаємо слово Геннадію Геннадійовичу Москалю. Дорогі ромали! Позикарене ромале! Щороку в квітні світова спільнота відзначає Міжнародний день ромів яскравої, самобутньої, талановитої громади. Як нагадування про непросту долю ромського народу, цього дня прийняти спускати на воду вінки і букети. Без ромської громади неможливо уявити собі Закарпаття, адже в області проживає половина ромів всіх України. Відзначаючи це міжнародне свято, ми в першу чергу привертаємо увагу до питання інтеграції ромів в українське суспільство, до вирішення таких питань, як протидія дискримінації, підвищення освітнього рівня, правова захищеність і соціальний захист ромського населення. І я тут дуже важливу роль громадських організацій. З приємністю констатую тот факт, що цього року різні ромські організації об'єднались довкола свята і діють як єдине ціле. Вовки не відчували! Геннадій Геннадійович Москаль. День ромів – це не лише свято ромської спільноти. Це свято всіх шанувальників ромської культури, тих, кого об'єднує любов до рідного краю. З нагоди свята бажаю вам миру, добра та успіхів збереження унікальної культури і самобутності. Щиро вітаю всіх святом! Драгостіс Саворен! Браво! Позикерилес! Відповідно до розпорядження голови Закарпатської облдержадміністрації за активну громадську позицію вагомий внесок у розбудову громадянського суспільства, сприяння реалізації інтеграції в українське суспільство ромської національної меншини та з нагоди Міжнародного дня ромів, нагородити почесною відзнакою обласної державної адміністрації за заслуги перед Закарпаттям Бучка Бориса Ладиславовича, голову Ромської громадської ради при Закарпатській обласній державній адміністрації, голову Закарпатської обласної ради. Хлопці, ночували! Хлопці, раз, хлопці, не! Хуня медалі із бажаний муті Савокера Лаборя! Позикерин Естендер! Стоїть кумиця! Браво! Нагородити спільною відзнакою обласної ради та обласної державної адміністрації нагрудним знаком за розвиток Закарпаття Мандича Юрія Васильовича. Позикерин! Заслужена нагорода! Почесними грамотами обласної державної адміністрації Адама Золтана Вінцевича, голову Закарпатської обласної громадської організації Романі Доля. Адам Золтан Вінцевич! Амара Золинс! Патрикеренес! Такою ж почесною грамотою нагородити Плісова Валерія Миколаєвича, голову Закарпатського обласного товариства Романі Зор. Плісова Валера, побігаємо, хлопці не чували! Амара Валера! Браво! Браво!
Варвалера Джазуредер. Грамотою нагородити Шугара Андрія Андрійовича, голову Закарпатського обласного благодійного фонду «Праліпе». Шугар Андрій! Поти Кирилецю Шавана Амаровича! Поти Кирилець! Почесною грамотою обласної ради нагородити Адам Світлану Йосипівну, голову товариства ЦН Закарпаття. Світлан Адам! Позикерем Чукарес. Грамотою обласної ради нагородити Соболоша Давида Юрійовича, радника голови обласної ради на громадських засадах з питань соціального і культурного розвитку національних меншин. Позикерем Чавале! Обласної ради оголосити Балого Юрію Юрійовичу, голові релігійної організації «Благовість». Одюрчу, спутники не пастирить, Оле! Таку ж подяку оголосити Бучко Ніколеті Борисівні, директорові навчального виробничого центру «Ніка». Подлікерем, подлікерема! Подлікерем Федер, браво! Подяку обласної ради оголосити Леню Артему Юлійовичу, громадському діячеві. Подлікерем, Солюшівська на Рома! Слово надається Ужгородському міському голові Богдану Стафійовичу Андрію. А мало, мало, що вони потікерами? Доброго дня, шановні представники ромської громади. Я щиро вас вітаю з цим прекрасним святом, Міжнародним Днем Ромів. Ви знаєте, що з кожним роком все яскравіше і яскравіше приходить ваше святкування. І це нам дуже-дуже приємно. Ви знаєте, наше завдання, завдання влади, зробити все можливе, щоб ромська громада жила нормальним, повноцінним життям в нашому місті, в нашому краї, в Закарпатті. І для цього я щиро звертаюся до лідерів ромських громад, що для цього потрібно в першу чергу навчати ваших дітей, щоб вони мали повноцінне доступне навчання, щоб вони були повноцінно забезпечені якісним медичним обслуговуванням. І повірте мені, ми зробимо все можливе для того, щоб ви нормально вчилися, здобували професію і жили в нашому місті. Я хочу щиро подякувати, і це, напевно, унікальна ситуація в нашому краї, що у нас є в місті саме два представника ромської громади. Це Myroslav Horvat і Юрій Мандич, які працюють в виконавчих органах міської ради, які допомагають нам з прописками, з реєстрацією, з правом власності на майно і багато-багато інших справ. Також я хочу подякувати і міжнародним організаціям, організації «Відродження», яке також багато робить для того, щоб надати практичну матеріальну допомогу ромському населенню. Шановні друзі, я щиро бажаю вам міцного здоров'я, добробуту і Божого благословіння. І гарних вам свят. Дякую. Палікера Шукаре, громада. Грамотою нагороджується Ужгородської міської ради Адам Світлана Йосипівна за високий професіоналізм, активну життєву позицію. Адам Світлана. Світлана Адам! Грамотою Ужгородської міської ради нагороджується Білий Пап, заслужений працівник культури України. Будь ласка! Грамотою Ужгородської міської ради нагороджується Кучер Еленора Іванівна! Закарпатського обласного благодійного фонду.
за високий професіоналізм, активну життєву позицію. Бутикери Джавали, Лавала, бутикери Хлопчинка! Дюкому може не був Кетя. Грамотою Ужгородської міської ради нагороджується Адам Сергій Сергійович, музикант! Нема! Є? Фріку! Фріку я знаю! Фріку! Нема! Музиканти, як завжди, запізнюються, але вони завжди попереду і про них все знає. Будь ласка, приклада! Заслужив. І запрошуємо на сцену людину, яка багато робить для ромської молоді. Грамотою нагороджується Ужгородської міської ради. Гаракаль Ерік! Будь ласка! Керівник молодіжного ансамблю Романо Келібер, будь ласка. Надаємо слово представнику Міжнародного фонду відродження. Будь ласка. Доброго дня. Я насправді... Знаєте, напевно, коли ми говоримо про різні культури, різні мови, ви повинні розуміти одне дуже важливу річ. Культура – то те, що допомагає нам зрозуміти один одного, відкрити наш світ, пустити туди іншого, жити і стати одною спільнотою. І тому Фонд відродження завжди був і буде зацікавлений у тому, щоб ромська культура ставала більш відкритою, зрозумілою для всіх, поширювалася і була сильною мовою для порозуміння. Тому ми підтримуємо і цей захід, і будемо підтримувати ромську культуру по-іншому. Але насправді для нас так само дуже важливо є те, аби роми були спроможні самостійно просувати свою культуру, забезпечувати життя своєї громади. І тому наступні наші пріоритети – це буде робота над освітою. Ви, напевно, всі знаєте, що прийнято закон про інклюзивну освіту. І ми сподіваємося, що це так само дуже допоможе рівним можливостям для навчання, кращій якості освіти для ромських спільнот. Я дуже дякую, що ромські потреби підтримуються ужгородською владою, закарпатською, обласною, міською. І я хочу підкреслити, що насправді Ужгородська рада чи не єдина рада, яка має програму спрямовану для ромського населення. І це насправді дуже великий поступ уперед. А сьогодні просто вітаю вас святом і до концерту! Дякуємо, дякуємо! Ну що ж, дозвольте привітати всіх нагороджених та подякувати всім тим людям. Будь ласка, ми розпочинаємо наш концерт. Гарний, унікальний концерт, який щорічно проводимо тут, в Ужгороді. А сьогодні гарною традицією є тут, в драмтеатрі, в самому великому залі на Закарпатті, я думаю. Дуже гарно було сказано Геннадію Геннадійовичу Москалем. Дуже красиво було сказано нашим мером. Знаєте, дійсно, лише об'єднавшись, ми зламаємо всі стереотипи, які існують сьогодні в ромському суспільстві. Я хочу сказати, що оце є громада, яка дійсно заслуговує на повагу. А знаєте чому? Тому що ми маємо свою культуру, унікальну культуру, свою гарні традиції. А що ще ми маємо, роми? Мову! Маємо ми рому! Мову! Не пелікарату мені катуме на десь, драги романе, а Марі Романі Чіп з Лікерас, туда, Марі. Ми можемо спілкуватися на нашій рідній мові по всьому світу. Знаєте чому? Тому що вона є міжнародною. Ну що ж, на сцену вийшла, або запрошуємо, дитячий ромський ансамбль Лаутарі Закарпатського обласного палацу дитячої та юнацької творчості «Падіюн»,
під керівництвом закарпатського заслуженого працівника культури України Віліпа, будь ласка! Show me that.
скільки раз таки шукали, спокійно, Федір, Чевеле, краще трошки. Це наші діти, наше майбутнє. Знаєте, приємно дивитися, що музикальна еліта, яка існує на Закарпатті, все ж таки передається воно далі. Можливо, не так, як раніше було, в кожному ресторані грала циганська ромська пісня, ромська музика і вживую. Хто пам'ятає? Всі пам'ятають? Роми були, ромські колективи були візитівкою Закарпаття, а особливо Ужгород. Корона, Червона Ружа – це ті потужні ресторани, де грали тільки роми. Сьогодні династія Пап, династія Адам, Горватів продовжує цю гарну традицію. І це велике спасибі тим людям, які займаються цим. І тому я би хотів їм запросити сюди керівника музичного церковного хореографічного дитячого колективу, людину, яку знають, яка співає в церкві багато років. Запрошую Шанку Баджо! Будь ласка, привітайте! Састе бахталеру мали там. Буд бах, буд зор, сако не румеске, когино прикада там. Камен ле девлес, анде сако часос. Kada tu kame zle devlje, zvare su pezačio, odelavel tu ke prevstrečio. Amen? Kam ne mozim maca Andrijekte, džanes kade gili te barales mi re devlje, le Isus. Amen? Thank you.
Потужний співак. Я хочу вам сказати дякую вам до наступних зустрічей. Але хотів би сказати, що завдяки ромським церквам, які існують на Закарпаття, їх є вже більше 100. Ромська громада змінюється. І тому бажаю вам всього найкращого. А ви продовжуйте. Оде кайса, оде лачо. Odil baro. O kamelto da je sestavo tu sal. La romes lačo ilo. O rom te kamelča če je zakur kamel. Te rušela po rušela. Ali odil tut kamel da je sestavo tu sal. Haleluja. Para rabde v latino svito, drago nam preka da tam ilo dil. Manga dila, ti rizor da lel dila preka da tam. Ti odama noša kroha da tebe še šest kudira duke dilo. Peskero ilo. Kamaz deba te bara rastut. A da samaro ilo. Haleluja, Isus. Nade lava, deba te pena. Yeah, man, I'm not a smart man.
romani. A vecchio ma tu ora te canotume. A canotume no Jesu sa me. O canotume, a misterio da. O lascio te. Barossa mirorai. Barossa mirodea. Slava tu che Jesus. Vassavolo su che diavolo. Amen. Bravo, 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 Nicola Nacionale! Це наш, наш Шанку! Дуже-дуже схожого співака запрошуємо на сцену. Людина, яка багато років теж служить в церкві. Сильно потужний лідер, молодіжний лідер. Прошу, Михайло, Міша, підтримайте його! Церква, де є пастором Фонтуш. Віктор, будь ласка, мікрофон. Давайте підтримати Кирили з Романи! Раз, раз. Дело дету менге Романа на далачу дивес, да мишта ка нас кида с песауре Рома Андроје. Амин, про Бога. Супер! Ну що ж, на сцену запрошуємо дійсно дитячий хореографічний колектив. Будь ласка, заходьте. Але під нашими громкими оплесками, гучними оплесками. Дійсно, дійсно, наша молодь. До речі, дитячий ансамбль в назві Авенезер. Пастор церкви Іван Балок, давайте підтримуємо! Ну що ж?
Ну что, как вам сподобалося ці танці, або ні, ми продовжуємо далі? Ну що ж, ми продовжуємо наш фестиваль, концерт ромської музичної культури. Ми почали тепер з Радванки, будемо продовжувати. Всі чули про Радванку? Іде нормально. Самі сильні, то потужні в Ужгороді, то самі танцівниці, це на Радванці. Ну що ж, запрошуємо на сцену Лулуття, Жаклін Авдан під керівництвом. Молодь, яка заслуговує більше оплески. Давайте похлопаємо їм. Це наше майбутнє. І не забувайте це. Ну що ж, запрошую на сцену Владислав Товт. Будь ласка, лауреат різних всеукраїнських фестивалів, конкурсів. Давайте під бурними оплесками. Добрий вечір, святом вас! Hey, papi, I'm not your average people, I'm silly boy. Hey, papi, you can't
it's because of the bum diggy diggy bum diggy diggy. You got my kind, got no time for fake romance, and now there's your answer. Why, why? Deep stuff's gonna get you nowhere. Why, why? Tiptoe, give me no heart. What you wanna know, puppy A, puppy O? Oops, I bet you would have time to go on. Better run along, carry on with the show. Cause we are ladies, don't go, put you go low. What you wanna know, puppy A, puppy O? Oops, I bet you would have time to go low. Something for nothing, you that one you get, no. You better serve your own, puppy O. Hey puppy, you better keep your hands up, look but don't touch. Hey puppy, you can't hit me, cause there's a bum diggy diggy bum diggy diggy. Tricks and traps, this and that, but never spark my interest, have me interest. Why, why? It starts gonna get you nowhere. Why, why? People don't give me no heart. What you wanna know, puppy, hey puppy, yo. Oops, I bet you the time she go low. Better not alone, carry on with the show. Cause we are ladies, don't go for she go low. What you wanna know, puppy, hey, puppy, yo. Oops, I bet you the time she go low. Nothing for nothing, it's not what you get, no. You better serve your own, puppy, yo. You know where, why? Why? Tiptoe, give me no heart. What you wanna know, puppy A, puppy O? Oops, I bet you wouldn't time she go low. Better not alone, carry on with the show. Cause we are ladies, don't go for she go low. What you wanna know, puppy A, puppy O? Oops, I bet you wouldn't time she go low. Nothing for nothing, it's not what you get, no. You better serve your own puppy, yo, you got them for. I don't call the business, yeah, yeah. Rips and rats, I don't call for them. It is said by you, it's the wrong. I don't call the business, yeah, yeah. Get off my bed, cause I don't call for them. I don't call for them. Спасибо. Спеваем еще. И дякую Борису Бучку за запрошення. Дякую вас ще раз. Чуть-чуть микрофона дайте. Долі з тобою зійшлися, були дві її суцільна одна. Я тебе не віддам, не залишу, ти моя чудова.